Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі черговий випуск телепередачі «Цивільний захист». І сьогодні мова піде про таке. Відбувся турнір з баскетболу за кубок героя пожежної охорони Романа Гралюка. Декілька днів рятувальники проводили пошукові роботи, щоб знайти двох зниклих під час риболовлі чоловіків. Відбулися заходи, приурочені до Дня вшанування учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Щедрий подарунок отримали вогнеборці Тернопілля від польських колег. Баскетбольний турнір, приурочений пам'яті героя пожежної охорони області Романа Гралюка, відбувся 30 листопада у Тернополі. Продовж 5 днів право володіти перехідним кубком імені героя вогнеборця виборювали старшокласники загальноосвітніх шкіл обласного центру. У фіналі змагань перше місце здобули учні школи номер 17. Юні спортсмени шкіл номер 10 та 14 посіли відповідно 2-ю та 3-ю сходинки п'єдесталу. Переможці та призери змагань отримали нагороди, грамоти та цінні подарунки. Такий турнір проводиться вже 19 років поспіль. Цьогоріч його організаторами стали Тернопільський міський відділ Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області, Управління сім'ї, молоді та спорту міської ради та адміністрація загальноосвітньої школи номер 10. Неодноразово рятувальникам доводилось брати участь у пошуках зниклих чи загублених людей. Цього разу працювали поблизу села Вістря Монастириського району. 7 грудня при невідомих обставинах зникли двоє громадян – мешканці міста Івано-Франківськ та села Вістря Монастириського району Тернопільської області. Пошуки організували 8 грудня. До робіт залучили мобільні оперативні групи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області, Монастириського районного сектора, відділення Національної поліції, працівників водолазно-рятувальної служби та місцеве населення. Тіло одного з розшукуваних 9 грудня виявили під час проведення пошукових робіт в ріці Дністер, поблизу села Вістря. Тіло іншого знайшли наступного дня о 12:30. Причину смерті чоловіків встановить слідство. 14 грудня в Україні традиційно відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. 10 грудня колектив Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області зустрівся з ліквідаторами-пожежниками, героями, які першими встали на захист людства від атомного лиха. Захід розпочав перший заступник начальника Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області Ігор Павук. Він подякував ліквідаторам за безстрашний подвиг, мужність та героїзм. Своїми спогадами про ті трагічні події поділився з присутніми ветеран пожежної охорони, полковник внутрішньої служби у відставці Зиновій Бицька. А далі учасники ліквідації аварії на ЧАЕС отримали від Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та МНС України, а також від Управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в області, грамоти та цінні подарунки. Завершився захід переглядом документального фільму про ці трагічні події. 14 грудня тернопільські рятувальники спільно з представниками духовенства, влади та громадськості взяли участь у панахиді за загиблими ліквідаторами та хвилиною мовчання вшанували всіх, чиє життя забрав смертоносний атом. Також представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля та до барельєфу ветерану пожежної охорони, учаснику ліквідації аварії на ЧАЕС Леоніду Кудринському. Перший заступник начальника Управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області Ігор Павук відзначив. За роки, що минули, ми всі пройшли складний шлях усвідомлення і переосмислення того величезного комплексу проблем, який пов'язаний з використанням високих і нерідко небезпечних технологій. Вчені працюють над розробкою та впровадженням заходів безпеки, щоб унеможливити виникнення подібних аварій в майбутньому. Часи та звичаї змінюються. Незмінним залишається лише одне – найглибша повага до людей, які закрили собою світ від атомного лиха, що вирвалося зі зруйнованого 4-го блоку ЧАЕС. Найбільш очікуваними святами у році є Новий рік та Різдво Христове. І, як правило, вони не обходяться без використання піротехнічних виробів.
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області закликає громадян відмовитись від використання святкової піротехніки. Святкувати без феєрверків варто перш за все через загальну ситуацію в Україні, коли на Сході триває антитерористична операція. Адже коли в нашій країні лунають залпи гармат і проливається людська кров, вибухи салютів та святкових феєрверків є як мінімум недоречними та суперечать нормам суспільної моралі. Окрім моральних аспектів, існують і інші, не менш вагомі аргументи проти використання піротехніки. Адже часто хлопавки, салюти, ракети, феєрверки та інші піротехнічні засоби є причиною травмувань та виникнення пожеж. Особливо ризиковано купувати такі вироби у непристосованих закладах торгівлі, на ринках, у місцях, де продавці не несуть відповідальності за якість товару. Основними небезпечними факторами при використанні піротехнічних засобів є полум'я або високотемпературний струмінь продуктів згорання. Цей фактор характерний для феєрверків і небезпечний можливістю загорання легкозаймистих речовин та предметів, які знаходяться поряд з працюючим виробом. Небезпечний склад і продуктів горіння. При горінні піротехнічних виробів у великій кількості утворюються речовини, шкідливі для здоров'я людини. А велика гучність при розриві піротехнічних виробів може викликати у глядачів відчуття дискомфорту або травмування органів слуху. До найбільш небезпечної піротехнічної продукції слід віднести ракети. Стабілізатори, які виконують у них роль направляючої частини, виготовлені з дерева. Через погодні умови, а іноді неякісну, непросушену деревину, яка деформується, виникає загроза травмування під час застосування виробу. Окрім того, при неправильному зберіганні або простроченому терміні використання ракет є небезпека, що вони можуть змінити напрямок польоту та травмувати глядачів. Категорично заборонено розбирати, ремонтувати піротехнічні вироби, а також використовувати їх не за призначенням або в умовах, не передбачених експлуатаційною документацією. Нахилятися над виробом під час запуску. Знаходитися після підпалу вогнепровідного шнуру у небезпечній зоні. Направляти або кидати піротехнічний виріб у бік людей. Ударяти по них будь-якими предметами. Кидати приведені в дію піротехнічні вироби під ноги перехожих, з вікон та балконів. Запускати феєрверки з дахів будинків та проводити інші дії, від яких можуть постраждати люди або майно. Носити піротехнічні вироби у кишенях одягу. Залишати піротехнічні вироби без нагляду та у місцях вільного доступу до них неповнолітніх дітей. Використовувати піротехніку особам, які знаходяться у нетверезому стані. Використовувати піротехнічні вироби, які створюють світлові та шумові ефекти на відстані ближче 100 метрів від будинків, лікарень, дитячих закладів тощо. Проводити запуск виробів при сильному вітрі. Також необхідно уникати можливості випадкового спрацювання піротехнічних виробів унаслідок використання відкритого вогню, куріння, дії нагрівальних приладів тощо. Нагадуємо, що дотримуючись цих правил, ви уникнете багатьох неприємностей, бережете своє здоров'я та не наражатимете на небезпеку оточуючих. А свята неодмінно принесуть задоволення та багато приємних вражень. Приємною несподіванкою закінчується для рятувальників 2015 рік. Польські колеги подарували тернопільським вогнеборцям два автомобілі спеціального призначення. 21 грудня працівники управління оглядали неймовірний подарунок, який отримали від колег із Шльонського воєводства Республіки Польща. Спеціальну техніку ще донедавна використовували за призначенням в своїх підрозділах польські стражаки. Зокрема, вони передали спеціальний автомобіль хімічного захисту на базі шасі «Єльц». Даний транспортний засіб оснащений обладнанням німецького виробництва, що призначене для застосування при ліквідації наслідків аварій, пов'язаних з викидом у навколишнє середовище різноманітних шкідливих хімічних речовин та ліквідації інших надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Невдовзі, у січні 2016 року, кваліфіковані фахівці із Польщі розпочнуть підготовку тернопільських рятувальників до роботи з новим обладнанням. Вогнеборці пройдуть навчання, оволодіють необхідними знаннями та професійними навиками, здадуть відповідні іспити і лише після того техніку поставлять у бойовий розрахунок. Начальник управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей, подякував польським колегам та відзначив. Завдяки багаторічній співпраці з польськими колегами з міста Катовіць, сьогодні Тернопільський гарнізон пожежно-рятувальної служби отримав два автомобіля
від наших колег. Один автомобіль на базі шасі автомобіля Єльц польського виробництва, обладнаний під хімічне рятівництво зі всім обладнанням. Донедавна цей автомобіль ніс службу в Республіці Польща. Обладнання було зроблено німецькими колегами. А також другий автомобіль – це для перевезення особового складу на базі Volkswagen Т4, який буде використовуватися для здійснення ротації в зоні антитерористичної, проведення антитерористичної операції особового складу наших підрозділів. Даний автомобіль є, скажімо так, унікальним для Тернопільського гарнізону, і це обладнання, яким він начинений, досить актуальним для наших підрозділів. І, на жаль, до цього моменту ми такого обладнання, такого автомобіля не мали. Ми мали хімічні автомобілі на базі ЗІЛів, це ще радянського виробництва і застарілим обладнанням, яке дуже важко було використовувати оперативно при ліквідації хімічно небезпечних аварій. Цим позитивним сюжетом ми завершуємо останній у цьому році випуск цивільного захисту. І бажаємо вам у безпеці відсвяткувати новорічні та різдвяні свята. Нехай прийдешній рік принесе мир у нашу державу, спокій, затишок та добробут у оселі українців. А рятувальникам, щоб поменшало роботи та скорилися стихії.